Ну що, друзі, полетіли. Доброго здоров'я, шановні. З вами Донецький. Радий вітати вас на чорному відео. Третє оновлення вже традиційної рулетки на ікону з рейтингом 88 або вище. Одна з трьох на вибір. Базова. Winter Wildcards або ACDC. Я не думав, що хтось її планує крутити. Але мені чат каже, ти що, з розуму з'їхав? Є що крутити, то ми будемо крутити. Я навіть її знайти не можу на футбіні. Так давно вона вже була релізнута. Ось вона. Так, 88+. І, відповідно, ми зібралися тут і на Луку Модріча подивитись, який просто поганий, аж дихати неможливо. І покрутити це все діло. І перший в нас... Пан Міракіїв з прекрасним нікнеймом, який забрадював за собою місце просто як в дитинстві з мамкою за ковбасою, коли виходиш і в 7 ранцю відкривається найкраща точка на ринку, а ти вже в 5.30 там. Так от і він був заздалегідь шерплеєм і хоче отримати свого Роберто Карлоса в пару до Матеуса, да ти охренів FC, я тільки побачив, що в тебе є Матеус. Оу, вау! Неймовірна команда! Але потрібно підсилення йому, в принципі, єдина позиція. Тут є і Пеле Вінтел Wildcards, і Best Player in the Game, і Абіді Пеле, якого ми йому витягнули. Не завжди так працює. Так, Пукаш, Попа і Какай. Три козака в нього в нерозподіленнях, і відповідно він сподівається, що буде тут хоча б один з них еквівалентний Роберто Карлосо. Полетіли, друже, бажаю тобі успіхів. Дайте Роберто людині. Ну що, друже, бажаю тобі успіхів. Друга спроба на сьогодні. І let's go, полетіли. Окей, окей. Рауль Гонсалес Бланко версії Winter Wildcard. Вінтер, мене поправляю завжди. Winter Wildcard. І Луїш Фіго версії ACDC Thunderstruck. О, вау, в нас же відкрився пік. Оу, пан Херсона, як так вийшло? Пан Херсон відкрив свій пік без шерплею. Зловив тут Рікі Кака, то є непогана картка. То по вартості буде перемога. Зловив Ван Бастена. А що таке? Тримав та не дотримав? Як так вийшло? Хто тут буде? О, Міра, виходь! Бро, закрий стрім! Це просто let's go! Христо Стоєчка версії Winter Wildcard. То є непогана картка, вона відбиває вартість піку 100%. Бажаємо вам успіхів в вашій іконі. Поки було багато перемог відносно, але це буде зрада, тому що Герт Мюллер вже версії звичайної не витягує. І два англійця, від яких теж ех, таке. Окей, центр поля мене цікавить. Лотер Матеус. Окей! Це не центр поля, але Еміліо Бутрагеніо версії Winter Wildcards з апнутими зірочками 4 на Вікфут. То є дуже непогана картка, то є перемога. Я б собі, до речі, навіть хотів його побігати. Потрошки розкачуємось. Було вже пару перемог і побачимо, що буде зараз. О ні. Оце прям Габела пік, в нього ще й Хаві, Тоті. Якщо я правильно зрозумів, це пан Кавун. А, ні, то не його. А, це пан Костя, в якого просто Кавун на аватарці. Окей, ми розібралися, а дроп зрада. Я бачу Луїша Фігу, напевно треба брати його. Діскорд просто робить отак. Ну то точно мем з Агнусом Янгом. Коли є крутилка, Діскорд приходить і крутить. Діскорду неможливо, що йому, аби дай покрутити Діскорд. Вами всі повага. Друзі, ну склади Діскорду – це окремий вид знущання. Він, напевно, таким чином хоче Сіра Бобі собі отримати. Да? Такі маніпуляції цікаві. А отримає Рікі Кака і Еріка Кантона. Пан Санік, у вас команда, яка потребує покращень. І я їх, сподіваюсь, побачили це. І тепер дадуть вам гарну ікону. Я хочу в це вірити. Окей! Останній! Семюель Етуо. Звичайний. А в нього і немає, да, спешл версії? Окей, пан Закмансон. Дуже швидко відкриває свій пік. І навіть успіхів не встиг побажати. Міра, тікай!
тікай звідси. Ну, до речі, Зак Мансон тікає. Міра зараз буде просто розлючений. Другий Роберто Карлос сьогодні на стрімі. Окей, let's go. Підвисання. То є гарний знак, чат. Я переплутав. То є габела, чат. Оу, шіш. Ага. Донбас Арена, подивіться. Женя Коноплянка і якийсь румун. Жека просто тобі приніс завоз неймовірний. Або якийсь румун, я не знаю, але чат. Закуп Донбас Арени швидко. Воу, Йохан Кройф. Let's go! Ну, коротше, можна оновити 4 позиції. Дівчинка Тоті Воротар, то є дуже файно, але, вибачте, будь ласка, то не серйозно на поточному етапі гри, а... Слухай, ну, Френк, куди? Куди ти? Ти що? Френк Рібері. Поки в нас перемоги так суттєво вирвались вперед. Бажаю тобі успіхів. Хочеться ювілейну 10-ту перемогу, а отримаємо ми... Два Валєта і Вотета. Руні і Лінекер мої два, да, козаки з минулого піку. І Рональд Кумен. Окей, Черезо, пане, вітаю вас. Ще раз на стрімі, черговий, вже тепер тут, в шерплеї. І бажаю вам успіхів з вашою іконою. Let's go. Він задумався. І підвисання, і я задумався. Та ну! Ні, ні! Йохан Кройф Сандерстрак! Вау! Я побачив перших двох і вже думав, як я буду це виправдовувати. Йохан Кройф Сандерстрак! Давай, полетіли. Непоганий пік, до речі. Лаудруб, то є перемога, незважаючи на ціну. Кака, це перемога по ціні, а Канаваро той, за кого можна трошки побігати. Опа! IQ, я вам що кажу, Discord це завжди IQ. Але, чи спрацює Донбас Арена без Жеки Коноплянки і без того румуна таємничого, а? Ні, бачиш? Добре, друже, полетіли, бажаю тобі успіхів. 57... предметів трансферному листі. Пан трейдер. Колега. Ріо Фердинанд і Міра. Тікай. Дублікат. Дублікат Роберто Карлоса. Це що таке? Добре. Він заряджає. Окей. Промазав. О, ні. Ну дайте сюди Лаудрупа. Вінтер Вайлдкарт. І це буде непогана картка. Давай. Успіхів тобі. Бом! Хо-хо-хо! Пау-пау-пау! Зінедін Зідан 94-го рейтингу! Справжній, не якась там копія у СБЧ! Let's go! І нарешті до складу FC неповага влітає тотальна FC повага! Скажи мені, що він тобі в склад заходить, будь ласка! Основа, ану! Єс! І цей Зідан іде просто до побачення. Не до Зідан іде геть, а справжній. Цар Зізу займає його місце. Сюди. Можливо, Рудгуліт буде? Теорія дублікатів, а? Було б непогано і їй. Теорія дублікатів спрацювала, але... Це був Сократес. Андрій Миколаївич. Ми всі пам'ятаємо, що Миколаївич один раз іде в перемогу, так, чат? Окей, Капіта і Дрогба! Ну слухайте, підкрутили піки, а? Прям відвертих габел було дуже мало. Пан Сінон, ну тут треба підсилення. Центр поля і їй. Ви сьогодні трошки добріші, ніж зазвичай. Ми бачимо. Але важливо, щоб ви були трошки ще більш добрими до людей з не такими фулл-м'ятовими складами. Ану?
Та срав пес, що ви робите? В нього є, по-перше, Ван Персі, прокачний. По-друге, ну який Роберто Баджо і Міро Клозе? Ієй. Спробуємо побачити гарну ікону. Бажаю тобі успіхів. Кафу! І ти його не збирав, бо це не дублікат. Окей, окей. Ну то є вже не така тотальна перемога. То є не Сандерстранг, але Кафу точна перемога. Два дублікати, на жаль. Тому він бере лише рейтинг. А білі це була б також зрада вже на поточному етапі гри. О! Подивіться! Він зібрав таку саму комбінацію, де був Йохан Кройф. Каляплянка, карп і Донбас Арена. Він навіть того самого румуна знайшов. Але що ви робите? Окей, ну, єй. Ви зобов'язані дати просто тут топову картку. Давай. Успіхів тобі. Ну. А прикиньте ще один кров. Я просто пішов у вікно. Ай, ну ні. Ну було б так красиво. Ми у пана Толі, Анатолія і його консерва Огетті. Чергова ставка. Двічі вона нас вже підвела. Останній раз. Ну. Де репутація Толі? О, все, Толя. Толя вже не той. Бажаємо успіхів, ви швидко відкрили і ні. Ширере Беркамп, як два брати-близнюки, просто дивляться на один одного і питають себе, що ми тут забули? Що це за габела? І дві ікони. Давайте ми першу одразу так хоп, і тут перемогу мені ієй. Підвисання. Слухай, не тотальна, але Христе стоєчков. Давайте краще, ієй. Перша була непогана, тепер я прошу прям імбу, мету, ну. Я буду наступного разу просити вас з першої спроби. Дякую, ієй, дякую величезно. Сподіваюсь, тебе немає воротаря, а якщо є, то ще й Лоран Блан залітає. То let's go, то є дві перемоги, до речі, чат. Добре, друзі, тут неймовірна команда. Я не знаю, хто її може підсилити, чесно. Хіба топ-5 ікон, але можливо, хто знає. О, ні. О, ні. О, ні. Це просто FC пам'янням називається пік. Алонсо, Ван Бастен та Бобі Мур. До побачення. Я беру рейтинг. Дивись, ну я не зможу це продемонструвати, але сподіваюся, ти мені повіриш, що буде лівий мізинець. Тільки я буду натискати ще й лівим пальцем, значить, ще лівою рукою, бо це дуже важке випробування, до речі. Ти бачив мої пальці, в мене вони не те, щоб прям ідеально симетричні, але, ану, попав? Ти впевнений, що тобі потрібен ще мій лівий мізинець, братан? Слухай, ну по ціні піку. Добре, у нас чергова ікона. Третій раз я завтикав, трошки вверх потрусив, тепер трошки вниз, щоб назад гарні картки затрусити, якщо що. І я затрусив гарні картки назад, якщо що. Еусебіо і Сандро Неста, Сандерстрак, ACDC, обирай сам, я думаю, вибір очевидний, але я не знаю, можливо, в тебе є Центуріон, Еусебіо, тоді тобі буде неприємно. Підвисання чи що? Я не розумію, чи то він не відкриває. Ага, не відкриває, окей. Слухайте, якщо б тут був Дрогба в інтервал карт, як пік це була б перемога, а в нас Дрогба найдешевший і дві габели. Друже, це буде зрада. Є в нас предмети для нерозподілення, я перший раз бачу цю команду, також вітаю з дебютом. Тайсон, Бернард і Мірча Луческу, подивіться яких козаків він зібрав, але жесть, боже, в мене зараз сльози будуть на очах. Є, полетіли. Під молоточки, Шахтар Донецьк, під Мірчу, під Бернарда, під Тайсона. Ми отримаємо таку срань. Оу, шіш. Інсайдер, нам потрібен центральний півзахисник, єй. Слухай, це дуже цікавий пік. В тому контексті, що це зрада. Немає дорогих карточок, але є Рауль. Ну він же ні, є Мюллер і він же ні. І є Раш, який ніби і так, а ніби і ні. Зрозуміли, да? Пан Артур, ми таки сконектились, бажаю вам успіхів. Окей, Джордж Бест рятує цей пік. Ну,
це вже не те, чого хочеться на поточному етапі гри. Окей, в нас... Ой, Черезо, запам'ятав. Ще минулого стріму. В нас Гуд, Гудвін, Гудвін і Гудвін. Я не можу. І Ерік Кантона. Але не Сандер Страк звичайний. І Андреа Пірло, і Дзанеті. Черговий пік. І бажаємо тобі успіхів, друже. Давай. О, оце прям, оце FC срань. FC дроп, FC дроп трейдера. Просто габела повна. Друзі, черговий пік на спан Одесса Мен. І його фодор. Добре, друже, неймовірна команда в тебе. Чесно. І важко її буду підсилити, але ми спробуємо. Касіля Сандерстрак, а в тебе там Тібо Куртуа, а я тебе вітаю. Ти тільки що отримав найкращого, на мою суб'єктивну думку, воротаря в грі. Єй! Роберто Карлос, Ітоля, консерва Агетті. Ну, ставка є, роботягам треба перемога. Зламали Толю просто, чат. Чат взяв і зламав Толю. Він тепер буде відкрати сам. Все, друзі. Від цього моменту офіційно на Толю ставки не приймаються. Ми його зламали. Це є вже FC неповага до Толі. Толя, вибач нас, будь ласка, ми не хотіли. Є, чат. Все, габела перша. Вона нам жодного разу, ні, раз принесла успіх. Ми її вилучаємо. І на її місце приходить габела нова. Ніщо в цьому світі не вічне, на жаль. І габела наша також має... піти. Перший з моїх габел. Фізика 80. І це габела, бо є стрибки. Зараз буде гра головою і не буде дріблінга. Дивіться. А що ж це таке? О, це Міро Клозе! Я впізнав! До речі, але він мені не потрібен. Я впізнав, бо в нього defensive average 65, а все інше по 99. Дивіться, тут нема сенсу гадати. Це Міро Клозе. Ні, це не Ієро, це Міро Клозе. Окей. Це така габела, до речі, за яку можна грати. Показую дріблінг і гадайте. Дріблінг 91. До речі, дріблінг непоганий. Немає дефендінг, немає фізики. Дефендінг деякий є. Блять, це дублікат Сави, да. Прикиньте, в нас же це було вже. Це точно дублікат Сави. Ідіть до дупи, ієй, просто ідіть до дупи. Окей, а це Хаві, да? Ні, в Хаві не буде фізики. Дефендінгу майже немає, але це центральний півзахисник. 100%. Без захисту, не топовий, скоріш за все. Давайте глянемо дріблінг. Дріблінгу нема, ну все, це просто шляпа. Да. Стіві Джі. Вітання, Стіві Джі, на жаль. Перемога виграла. Я беру Міро Клозе. Хай буде. Хай буде. Сама просто для Андрія зрад. Ні, ну в мене вона була. Окей, добре. Опа, чат, дивіться, хто прийшов. Що, ти до мене прийшла? Іди сюди. Fall Guys зіграти ти хочеш? Іди сюди. Зараз давай ми з роботягами попрощаємось. Почекайте. Давайте тоді всім гарного вечора. Класний стрім. Дякую за шерплей. Пік. Пік, да. Вимикає нас Поліна Андріївна. Без тривог, тихо вам ночі. Все, ідіть до діточок. Да, доця? Угу. П'ятюню даш? Хеч. Хеч, отак от ми вміємо. Let's go. Все. Па-па. Побачимось, коли побачимось.